Лідери G20 починають з'їжджатися до Гамбургу. Завтра там розпочинається дводенний саміт групи. Близько години тому в Німеччині приземлився літак президента США Дональда Трампа. Незабаром він має зустрітися із канцлером Ангелою Меркель. До ФРН Трамп прибув із Польщі. У Варшаві він провів майже добу. Зустрівся із президентом Анджеєм Дудою, виступив на саміті країн Східної Європи та Балкана, також виголосив промову на одній зі столичних площ, яку прийшли послухати тисячі людей. Про деталі візиту розпитаємо в оглядачки Української служби «Голосу Америки» Марії Прус. Марія, вітаю. Про що говорив Трамп у своїй промові і як його зустріла Варшава? Вітаю, Андрій. Власне, у Вашингтоні цілий день дощ, однак Дональда Трампа в Варшаві чекала дуже сонячна погода і дуже теплий прийом. Натовп постійно перекрикував його промову, скандуючи його ім'я, оплески були дуже-дуже теплий був прийом. Почав свою промову Дональд Трамп із того, що його візит символізує те, наскільки він любить Польщу і, власне, що Америка дуже любить Польщу. Він подякував за дуже теплий прийом не лише для себе, а й для американських солдатів, які, власне, дислоковані на території Польщі в рамках контингенту НАТО. Також Дональд Трамп казав дуже багато приємних слів про Польщу. Він казав про зв'язок американського народу і поляків, власне, польської діаспори, наскільки вони багато відіграли, яку роль вони відіграли у історії Сполучених Штатів. Також Дональд Трамп говорив про саму історію Польщі, власне. Він казав, що цей народ не зламали, цей народ намагались, власне, стерти кордони, проте поляки особлюють дух Європи. Він казав також, що Польща відіграла дуже величезну роль у подоланні нацизму і комунізму. Сказав він, що зараз такої загрози над західним світом немає, проте є інша загроза – радикальний ісламізм. У цьому ключі він згадав останні теракти у Європі, які стали за останні місяці. Також окремо Дональд Трамп сказав, він закликав Росію припинити дестабілізуючі дії в Україні та деінде. Це цитата. Крім того, Дональд Трамп нарешті озвучив довгоочікувані слова про те, що він залишається відданим 5-й статті статуту НАТО про те, що напад на одного союзника означає напад на усі країни-члени Альянсу. Водночас від Європи він вимагає більшої боротьби із тероризмом, посилення цих зусиль. І також він нагадав про те, що європейські лідери мають більше вкладати грошей у бюджет оборони, бюджет НАТО. Ну і, власне, він закінчив свою промову на дуже оптимістичній ноті. Він сказав про те, що західна цивілізація не буде подолана, про те, що західні цінності збережуться. І, власне, такий лейтмотив, що добро переможе зло. Ну, ось пропоную послухати ключові його слова. Сильна Польща – це благословіння для Європи, а сильна Європа – це благословіння для Заходу. Але зараз перед усіма нами стоїть одна велика загроза – тероризм та екстремізм. Америка та Європа страждають від терактів постійно. Ми маємо об'єднатися проти цієї загрозливої ідеології. Ми закликаємо Росію стабілізувати ситуацію на Україні та припинити підтримувати злочинні режими у Сирії та Ірані. Американці знають, що сильний союз вільних та могутніх країн – це найкраще, що ми можемо зробити заради свого захисту. Саме тому моя адміністрація наполягла, щоб всі країни-учасниці НАТО нарешті почали виконувати свої фінансові зобов'язання. Для тих, хто критикуватиме наш тиск, я хочу наголосити на 5-й статті Кодексу НАТО – зобов'язання про спільний захист країни, яка зазнала військової агресії. Марію, де ще встиг побувати президент і з ким він зустрічався? Так, Андрію, з самого ранку він дійсно зустрічався із Анджеєм Дудою, польським президентом. Також дуже теплий прийом його чекав. Ну і, власне, він взяв участь у саміті «Три моря». Це новий саміт, фактично об'єднує 12 країн, які омиваються Чорним, Балтійським та Адріатичним морями. Говорили, зокрема, про те, що Америка буде постачати зріджений газ до цих країн, аби вони були більш незалежні від російського природного газу. Ми говорили також про інші питання, пропоную послухати. Ми говорили про присутність американських солдатів у Польщі, про зміцнення безпеки нашої частини Європи та східного флангу НАТО, а також про ситуацію в Україні. Говорили про договори, пов'язані з модернізацією польської армії, та, звісно ж, про угоду, підписану між Польщею та Сполученими Штатами Америки, про придбання ракет «Патріот». Я хочу подякувати польському народу за їхню доброту і терпимість до того, що понад 5 тисяч американських військових розміщені у вашій країні. Наш сильний
Цивільний союз Польщею та НАТО залишається критичним для запобігання конфліктам та забезпечення того, щоб війна між великими державами ніколи не руйнувала Європи. Америка прагне підтримувати мир і безпеку у Центральній та Східній Європі. Дякую. Це була оглядачка Американської служби Голосу Америки Марія Прус.